У Слов'янську пройшла традиційна акція «Подаруй будиночок пташкам». Організовує її Центр культури і довкілля при підтримці міського відділу культури. В цьому році міський фестиваль шпаківень «Шпакхаус» відбувся всьоме. В ньому взяли участь 17 освітніх закладів Слов'янська. Вони представили різноманітні домівки та годівнички для птахів – стильні та яскраві. Учасники акції отримали почесні грамоти від організаторів та подарунки від гостей.